речі, за маски. Я все-таки хочу повернутися до цієї історії. Всі ми з вами бачили і обурювалися історією в Іспанії. Іспанське телебачення показало, що вивезли маски наші, респіратори, БУК з України. І був недавно репортаж. На виправдання цієї історії, бо насправді це мародерство, коли з України вивозять маски, люди не мають можливості купити маски, а з України їх вивозять кудись там в Іспанію чи будь-яку іншу країну. На виправдання цієї історії голова Державної митної служби, є такий це хіпстер Бубочка Нефьодов, опублікував пост, де виправдався, мовляв, ці маски були вивезені, респіратори були вивезені 3 і 7 березня, ще до заборони уряду на вивезення респіраторів. А заборонили вони тільки 11 березня. Питання, чому вони заборонили тільки 11 березня? Коли я у Шустера ще у лютому розказував тим урядовцям, дебілам, що треба готуватися і що вони мають робити і для економіки, і для всього іншого, для того, щоб мінімізувати наслідки цієї кризи. Був такий, пам'ятаєте, Мілованов, міністр економіки, хто ще пам'ятає цього дебіла. Так він розказував, що нічого страшного не буде і на Україну це не вплине. От ми сьогодні бачимо мільйони, які сидять зараз вдома без роботи, без зарплати, бачать, як це не впливає. Так от, Нефьодов виправдовується, що вивезли маски до заборони. Але найцікавіше, він поставив всі ці скани накладних, не прочитавши. Видно, був зайнятий мріями про дівчат у нічному клубі, куди він любить ходити. І поставив здуру, але добре, що поставив, бо інакше би не дізнались про цю корупційну схему. Так от, мародерство не тільки в тому, що вивозять маски в той час, коли українці не можуть купити ці маски. А найцікавіше, по якій ціні вони були вивезені. Ось оці накладні, які виставив Нефьодов, голова Державної митної служби, у своєму фейсбуці. Читаємо. Значить, 104 тисячі масок, респіраторів, вивезли б це по ціні, загальна сума, вартість написано, вартість товару $7800. 104 тисячі штук респіраторів. Це одна накладна, а друга накладна теж 100 тисяч вивезли за $7000. Тобто загалом 204 тисячі респіраторів, БУК-3, вивезли з України, митниця випустила. Я порахував, яка вартість цього респіратора. Значить, якщо поділити задекларовану митну вартість цього товару і розділити на кількість, яка вивезена, це вийшло по 1 гривні 85 копійок за одну штуку респіратора. Тобто з України вивезли 204 тисячі респіраторів по ціні 1 гривня 85 копійок. Я порахував шляхом простих арифметичних складень, вийшло, що на цій партії респіраторів ці ділки повинні отримати 18 мільйонів гривень прибутку. Майже мільйон доларів прибутку вони отримали, відправивши маски у Іспанію. А написали вартість товару, з якої сплатили митні платежі, $15300. У мене питання до Бубочки Нефьодова. Там вказано і інспектор, який оформляв ці декларації, і все. І відправник вантажу, і хто відправляв. А яким чином ви пропустили цей товар? Ви розказуєте, в бюджеті немає грошей на маски, на допомогу людям, на придбання засобів захисту. Ви кажете бізнесу скиньтесь, ви ще комусь кажете скиньтесь. А як ви, сволочі, провели через митницю 204 тисячі найкращих респіраторів загальною сумою $15000, коли вони коштують майже мільйон доларів? А коли я кажу, скільки вони коштують, то це ж не з повітря ми взяли. Значить, дивіться, є така система Прозоро, до речі, один із засновників якої Нефьодов. У нас є багато питань до цього Прозоро, але тим не менше. Я подивився на Прозоро, хто купував ці самі маски. Оці респіратори БУК, вони робляться, їх виробником є київська фірма ТОВ НВК БУК, код 418-70-461. Власниками цієї фірми БУК є харківські підприємці. Значить, на Прозоро кілька разів комунальні заклади купували ці респіратори. Наприклад, комунальне підприємство «Міські дороги», місто Одеса, купило через Прозоро 170 таких респіраторів по ціні
98 гривень 40 копійок за штуку. Це договір від 20 березня 2020 року. Далі. Комунальне підприємство «Міська клінічна лікарня номер 13 Харківської міської ради 17 березня купило через Прозоро 1000 таких масок БУК по ціні 55 гривень 20 копійок за штуку. Більше того, минулого року, у лютому місяці, 15 лютого 2019 року, Хмельницька міська поліклініка номер 2 купляла навіть кращі респіратори цієї ж фірми БУК-3 із клапаном по ціні 10 гривень 56 копійок за штуку. Всього у Хмельницьку лікарню було куплено у лютому минулого року 50 таких масок. Так у мене питання до уряду, який розказує, що нема грошей, до голови Державної митної служби Нефьодова, який розказує, що платежі до бюджету від митниці впали, тому що зупинився бізнес. От скажіть мені, шановні пане прем'єре Шмигаль, шановний голова митної служби, шановний голова СБУ, шановний керівник Офісу прокурора і всі інші, шановний директор НАБУ, от скажіть мені ви всі разом взяті, чому комунальне підприємство у Одесі купує ці маски за 98 гривень за штуку, комунальне підприємство в Харкові купує за 55 гривень за штуку, а через митницю в Іспанію 204 тисячі респіраторів вивезли по ціні 1 гривня 85 копійок за штуку. Що це, як не мародерство? Що це, як не корупція? Хто отримав откати? Откати від того, що оформили ці митні платежі ліві. Бюджет недоотримав, за моїми підрахунками, бюджет недоотримав орієнтовно більше 3 мільйонів гривень податку. Податку митні платежі і податку на прибуток, який мала заплатитися фірма. Тому що коли вони продають товар, вони повинні заплатити податок на прибуток. Загалом бюджет лише на цій партії недоотримав більше 4 мільйонів гривень. Уявляєте масштаби корупції на митниці? Якщо тільки на цій одній партії, завдяки іспанським журналістам, ми дізналися, що з України вивозять задарма маски. Якби іспанське телебачення не показало, то ми і не знали цього. Якщо тільки на одній партії 4 мільйони гривень недоотримав бюджет, податок на прибуток і митні платежі, за що вони, сволочі, получають зарплати? Космічні зарплати. Де наша нова митниця, яка розказує, що вони подолали контрабанду? Більше того, голова Державної митної служби виправдовує контрабанду і виставляє документи, які підтверджують цю контрабанду. Як можна в умовах, коли українці платять по 100 гривень за просту марлєву маску, як ви можете вивозити 200 тисяч респіраторів найкращих по ціні 1 гривня 85 за штуку? Де ваша совість? Оце називається мародерство під час чуми. Тому я вимагаю від уряду негайно звільнити голову Державної митної служби з посади Нефьодова на наступному засіданні уряду. Звільнити за те, що масово йде контрабанда, масово кошти не надходять до бюджету, уряд плачеться, нема грошей. А куди 18 мільйонів гривень поклали прибутку від цієї партії масок? У чиї кишені пішли ці гроші? В кишені яких митників, яких урядовців?